Із зони бойових дій знову надійшла сумна новина. Війна відібрала молоде життя рожищанина Владислава Кравчука, 1999 року народження. Захисник України, солдат 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, загинув 25 травня у районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Траур за загиблим героєм триватиме 3 дні. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше.